Голова обласної державної адміністрації Степан Барна під час робочої поїздки у Заліщицький район зустрівся з місцевими аграріями, а вони обговорили напрямки співпраці між владою і підприємцями та стратегію розвитку сільського господарства у краї. Підприємство «Альгаучо» вирощує озимі зернові, сою, кукурудзу, соняшник на насіння та для власних потреб. Усього посіви займають 1900 гектарів, з них 870 – насіннєві сорти канадської селекції. Канадської селекції, яких будемо виробляти насіння, це безпосередньо цей сорт «Танаїз», сорт «Хоров», сорт «Черемош», сорт «Кубань», сорт «Либідь» і сорт «Саска». Оці сорти ми 870 гектарів посіяли сої на насіння, еліти. Тобто буде вироблено з них насіння, з цих сортів, як для реалізації, так і для власних потреб. Підприємство планує розвиватись і надалі, а це нові робочі місця для краян. Нам треба створити робочі місця, кооперативи створити. Є добра ідея по створенню кооперативу. Створити кооперативи, запускайте тваринництво. Тваринництво нам треба. Повне порозуміння всіма гілками влади, і районною радою, і адміністрацією, тому що всі соціальні програми, які треба, ми вкладаємо у населені пункти, де вони обробляють, є порозуміння. Вони одні найбільші, які допомагають на АТО. Як зазначив Борис Шепітка, у районі є всі умови для розвитку молочного скотарства, а також садівництва. Зокрема, посаджено 27 гектарів саду.